Дивіться, от ви ж Європейська солідарність, та, і одразу те, що ріже вухо і очі, те, що охрестили Зеленського малоросом. Так от клеють малорос, малорос, малорос. Ви думаєте, це викликає там якусь симпатію з того боку? Ні. Це навіть не намагаються виправдатися, а просто кажуть, що це ненависть, яка зведена в культ. Вам не здається? Ну, мені здається, що Зеленський як президент міг би якось чіткіше артикулювати своє бачення питань національної культури і, можливо, дистанціюватися від Зеленського актора. Він цього не робить. Він цього не робить, а ми прекрасно розуміємо, що Зеленський... гасло, ні обіцянок, ні пробачень. Власне, але Зеленський, як гумор Зеленського як актора був, власне, малоросійським абсолютно. Тобто це такі собі насмішки легенькі над українським, представлення українця таким собі, ну, такий же, як русський, тільки немного дикий. Трошки дикувати такі. І це той образ, який абсолютно зафіксувався в свідомості більшості людей в Зеленського. І ще раз кажу, як президент Зеленський не робить ані найменших спроб для того, щоб показати, що президент інший. Я не чув від нього якихось серйозних заяв щодо питань з малоросом культури. Там серіал «Свати», в мене в самого є питання стосовно цього серіалу. Я вступив в непросту дискусію з очільником телеканалу «1+1», який мене звинуватив, що ви робите наші висоти, показуєте, каже, Медведчук вам в руки. На що я відповідно відповів природньо, що Коломойський мав ноги. Розумієте, така дискусія непроста, тут приймається. Але от є останні ваші пости на Фейсбуці. Зараз пройдемося по вашому Фейсбуку. Так? Про Зеленську і Теслу. Ви пишете, рухатися за кермом позиченої Тесли, яка на евакуаторі, який сильний образ нової влади. Ну, хіба ні? І, ну от картинку треба дивитися, розумієте? Ви, причому ви шерите, це ж не ви робили картинку, правильно? Ні, це не я робив. Ви шер зробили, тобто поширили цю інформацію. Далі є, окрім, ну там вже в коментах під вашим постом, а там достатня кількість переглядів, та що далі починається вимірювання зросту Зеленського, значить, яка машина, скільки сантиметрів. Ну, я точно цим не займався. Вам нема більше що робити, вам не все одно, як їде Зеленський, Ні, для чого. Хоч на дерев'яному конику записує звернення президента. Прочитайте, будь ласка, цей допис. Я говорю, що я його прочитав. Це прекрасний образ, який, на мою думку, дуже відповідає тому, як виглядає сьогоднішня влада. Ви переконані, що він на евакуаторі? Та мені немає значення в даному. А на що ви про це пишете? Я ще раз кажу, я вважаю, що це образ, який прекрасно показує, якою є сучасна влада. Образ, який ви придумали. Ще раз. Або поширили неперевірену інформацію. Образ можна і придумувати, але образ президента на позиченому автомобілі, наскільки я знаю, в декларації президента не було автомобіля Тесла. Де він раптом Він не його має взяв? права їздити на автомобілі Тесла, який йому хтось може дати проїхатися? Ну, можливо, варто було це так само зазначити. Хто йому дав проїхатися і на яких підставах? Чи це не є підставою для того, щоб говорити про певну корупцію? Пане В'ятрович, яка корупція? Слухайте, якщо вам зараз я віддам техпаспорт від свого автомобіля, ви можете сісти за кермо і їхати на автомобілі, відповідно до українського законодавства. В чому проблема? Якщо я буду це використовувати постійно, то будуть до мене питання. Ми з вами домовимося, що ви щодня будете записувати в ньому відеозвернення. Це не Тесла. Домовилися, ви мене будете щодня брати автомобіль, я вам дам техпаспорт, і ви будете записувати. На жаль, я боюсь, що у мене забракне часу для цього. Не викручуйтеся. Ви просто, я не можу зрозуміти, тобто вже нема за що чіпитися. От Зеленський їздить на Теслі, а Тесла виявилася Богдана, там по номерах, це вже пробили. І це, звичайно, нічого не означає. Для мене жодного впливу Богдана на президента взагалі немає. Він очільник Офісу президента. Його соратник старий, друг, можна сказати. Поки що найближчий соратник. Нема більше до чого причепитись? Так я не збираюся причіпляти. Слухайте, це моя приватна сторінка. Після таких публікацій, ясна річ, що я, як президент, я поставив питання знімати такого директора Інституту національної пам'яті. Аж такі образливі? Аж такі образливі? Дивіться, я зараз моделюю ситуацію. Я образливий, так я не президент. Але є психологія людська. Розумієте? І от такі от... Слухайте, якщо вже говорити без жартів, я вважаю, що... Я не жартував якраз. Якщо говорити про президента Зеленського, я вважаю його не самодостатнім політиком, абсолютно. І, власне, оцей символ, як на мене, показує про його несамодостатність, про керованість іншими людьми. Зрештою, потім знайшли цей автомобіль, він виявився, це не седан, це машина більша, яка належить Богдану, і там ілюстрації теж показали. У нас є ілюстрація для того, щоб показати цю машину. Який би не був Зеленський, ну він, по-перше, вміє кермувати, він міг записувати. Я поставив би питання, що це не просто на камеру якусь, на телефон записувалося, а ще плюс професійна камера і петличний мікрофон на Зеленському.
підключений мікрофон до телефону не підключається. Тобто це, ну як, він має на це право насправді, не обов'язково ж писатися на тлі, там де написано досі адміністрація президента України.